Керівника Свалявського райвідділу служби пробації Закарпаття прокуратура разом з Службою безпеки України затримали на хабарі. Вчора ввечері держслужбовець в одному із закладів міста попався на гарячому при отриманні 200 доларів США. Наразі він знаходиться в СІЗО. Прокуратура вже готує повідомлення про підозру, а також клопотання про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Вказані кошти посадовець одержав за неподання клопотання щодо зміни виду покарання одному із мешканців вказаного району, тобто Свалявського району. Його було затримано на місці вчинення вказаного правопорушення. За одержання неправомірної вигоди держпосадовцю загрожує позбавлення волі до 10 років, обмеження права займатися певною діяльністю та конфіскація майна.